У Криму україномовним людям живеться все важче. Тепер сепаратисти хочуть закрити унікальну україномовну гімназію. А її директора Наталю Руденко вже змусили звільнитися. Цього вимагали сотні мітингувальників, які сьогодні зранку зібралися біля гімназії. Там були кримські самооборонівці і люди, які представлялися батьками школярів. Тож, так би мовити, під тиском громадськості влада Сімферополя змусила директорку написати заяву про звільнення зі згоди сторін. Наталія Руденко керує гімназією вже 17 років. Від самого початку відкриття цієї школи. Заклад у Криму дуже популярний. Тут навчається понад 850 дітей. Їх приймають на конкурсній основі. Всього в Криму лише 5 україномовних шкіл і 500 російськомовних. Принаймні, я маю спокій, що я залишаю добротно зроблену справу. Я дуже цю роботу любила. Так, до речі, просто як спогад. Перші 7 років я жодного дня навіть у відпустку не ходила, тому що треба було працювати.